Пазл-квест має назву «Великий віз». Команди сформовані в групи, кожна з яких представляє свою школу. Ми проводимо пазл-квест з історії рідного міста. Він міжшкільний. Тут зараз присутні більшість шкіл нашого міста, учні 10 класів. Вони відповідають на цікаві питання вікторини, анкети, питання яких базуються на вуличних стендах з історією міста Хмельницького. Також вони збирають пазли з історичними фотографіями старого Проскурова. Мета даного заходу – популяризувати історію рідного краю, додає пані Наталя. Всього зареєстрували 84 учасника з 19 шкіл Хмельницького. Ми прийшли сюди, щоб більше знати про своє місто і покращити свої знання. Кожна команда вигадала собі назву. Наприклад, учениця 10 класу навчально-виховного комплексу номер 9 Діана Андрущук розповідає, що команду назвали «Голубці», бо колись вона принесла їм перемогу. Таку назву придумала команда «Брейрингу». І ми зайняли там перше місце. І ми думаємо, це така щаслива назва. І ми думаємо, візьмемо собі цю також назву. Ми зараз складаємо пазл. Училища. Координатори, які були у кожній аудиторії, слідкували за правильністю виконання завдань. Сьогодні завдання дивитися тим, щоб команди не порушували правила, щоб не користувалися гаджетами, іншими довідками та джерелами інформації, щоб побачити саме те, що вони знають і чи можна їх вважати нашою перспективною молоддю. За словами Наталії Шмурікової, нагород буде 3 – за призові перше, друге та третє командне місце. Вікторія Зелінська, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр.